Труба грає, пробка гуляє. Саме так розпочав свій виступ соліст гурту «Тік» Уреста енд Мюзік Холл «Пробка». Тік у пробці вперше. Аби запросити їх до закладу, за творчістю та концертами гурту пильно слідкували, наголошує власниця Resto & Music Hall. Ми взагалі спеціалізуємося, в принципі, на рокі, на українському рокі, поп-рокі. І Тік, безусловно, займає лідируючі позиції в цьому музикальному направленні нашої країни. Група давно не виступала в нашому любимому місті. І от підгадали ту дату для того, щоб цей концерт всім цікавим. Соліст гурту Віктор Бронюк радо погодився приїхати до Харкова. І хоча ніколи не поділяв, де виступати – на стадіоні чи у клубі, але драйвова атмосфера Resto & Music Hall без сумніву припала до душі. Клубні концерти, вони більш такі, більш драйвовіші, більш емоційніші, тому що тут люди себе ведуть невимушено, часто так повністю розкуто. Немає такої камерності, напевно, що... Resto & Music Hall «Пробка» також відома харків'янам своїми триб'ют-концертами у виконанні гурту «Dream West». У найближчому майбутньому планується триб'ют на «Наутілус Помпіліус» та «Ляпіс Трубецькій». А ось пісні «Тік» «Dream West» поки не виконували, але вже замислюються. Я навіть три пісні пою. «Вчителька», «Сережина Пирожина» і «Света». Дуже енергічний і, скажімо так, драйвові композиції. Це треба зробити не хуже. А поки Dream West лише готується до виконання тікових пісень, сам же Тік привіз нове та найкраще. Тут були і олені, і білі троянди, і 100% гарний настрій, наголошують відвідувачі закладу. І аби цей настрій протримався ще довше, Віктор Бронюк побажав усім. Гарного настрою, більше посмішок і, напевно, щоб вже швидше прийшла весна, чесно кажучи, вже трохи зима достала. А в Харкові взагалі отак от снігу. Ми сьогодні приїхали, вийшли, навіть фотографувалися. Чесно, такі кучугури, у нас таких вже немає в Вінниці, розростало, а у вас такі ще так вище мене було. А поки відвідувачі отримують шалені емоції від концертів і ласують улюбленими стравами, Resto & Music Hall продовжує змінюватися. Концу марта ми вводимо опять нове меню. Цей процес безконечний, процес проработок меню йде, не останавливаясь ні на один день. Також у закладі вже готові влаштовувати нові концерти. І у найближчі місяці можна буде почути. 5 апреля у нас буде група Sky. Вони вже вступали в пробки з огромним аншлагом. Ми хочемо повторити цей концерт. В маї, 12 мая Тартар. В кінці марта 30-го Табула Раса. І дуже цікава група Сальвадора. Львова рок-н-ролл буде в апрелі. Тому концертна діяльність насичена. Приходіть. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.